відпочити і насолодитися українською піснею у виконанні учнів та вчителів загальноосвітньої школи номер 1 міста Берегова. Відомий югославський учений Любшич зазначав, що українська поезія найбагатша і найкрасивіша у Європі. А якщо до такої поезії додати музику, то народжується пісня, яка дзвенить, зачаровує, милує. Бо українська пісня – це душа народу. І це дійсно так. Співаючи, ми плачемо і радіємо, заспокоїмось і нервуємо. Сподіваємось, нарешті, що в нашій багатостраждальній країні буде щастя. Ще на то поля твоя доля.
Саме вона веде нас в широкий світ життя, яке дбайливо вишите нарушникові маминими руками. Пісня про рушник виконує тріо вчителів: Галушко Марина Янушівна, Безик Арсенія Михайлівна та Сливка Наталія Іванівна. Чорнобривці у виконанні Загачевської Корнелії та Аксенії Безик.
чому являєшся мені?
сьогодні для вас прозвучить черемшина у виконанні Гелебан Кароліни. Підтримаємо її вокальне оркестра. Безмежний сенс світу тоді твої очах, але не в тій
чаю. І там не тим, що свищі вітер люди, що січі на рівні малює тарі. І там не тим, що ти мене любиш, і те, що я тебе не можу розлюбити. Зупинити нас з тобою часу буде. Не в тому річ, не в тому річ, що після зустрічі розуму каліє один. Не в тім печаль, не в тім печаль, що наче постріл пролунала те прощай. Мов зради постріл пролунала те прощай. Але не в тім, і далі в тім, що свищить вітер туди, що січі на вікні малює мені сніди. І далі в тім, що ти мене не любиш, і далі я тебе не можу розлюбити. Пісня «Квітка душа» у виконанні Галай Валентин. Ваші оплески. Thank you.
«Я піду в далекі гори» виконує Валентина Галай. Олега Кузнєцова.
шуме, і вище не моє життя дому, і вище не. Для вас звучить «Червона рута» у виконанні учнів 11-го Б-класу. Мій рідний край у виконанні вчителів загальноосвітньої школи номер 1. Ваші бурхливі оплески. Keep on.
наші учасники. Ви знаєте, мені здається, що в скорому майбутньому поряд з такими знаменитими іменами, які прозвучали сьогодні на сцені, Таїсія Повалій, Дмитро Павлик, Ірина Білозір, прозвучать і імена наших сьогоднішніх учасників концерту. Ми дуже хвилювалися, коли готували цю ідею, коли готували до цього концерту, але наші хвилювання були марними, тому що нам вдалося. Дозвольте щиро подякувати вам за приємний сьогодні проведений час. Нам не прийшлося їхати ні до Києва, ні навіть до Ужгорода. Ми сьогодні отримали масу задоволення, побувавши на концерт. Це професійно, це гарно, це здорово, це для настрою. І я бажаю, щоб ваше життя в подальшому було солодким, як цей кошик цукерок. А все нехай не буде сказати. Молодці, дякуємо вам! Хочу подякувати нашим випускникам, адже, мабуть, сьогодні вони вже будуть прощатися з нами, тому що вони випускники. Молодці, дякую! Дякую нашим ведучим Євгенії і Євгенію! Дякую нашим прекрасним вчителям, які не тільки гарно навчають, а й красиво, гарно співають. Всім бажаю миру, злагоди і щиро вдячна тим людям, котрі сьогодні прийшли розділити з нами свято. Це наш начальник управління освіти Віта Золотанівна, котра пожертвувала своєю відпусткою і прийшла сьогодні до нас на свято. Даємо їй слово, нехай на дещо скаже про свої враження. Дякую всім. Доброго дня всім. Перша школа, знову перша. Вітаю вас. Ви співали чудово. Українські пісні. Хто не любить українські пісні? Кого вона не зчаровує? Хто не згадує її? Слухаючи ваші пісні, нам хотілося бути кращими, сміливими, ніжними, гарними. Бог не всіх наділив талантом, вмінням співати. Але всі ми, присутні в цьому залі, насолоджувалися вашими піснями. Дякуємо вам! Червону руту чи цю, що ми співали останньою?